Siła Łękowskiej Kultury. Witamy serdecznie tutaj na Centrum imienia Bernardora Antonycza. Chrystos Woskres, jeszcze ostatni raz można się Agnieszka Perytaty. Już odpowiedź czas światoczny, taki poświatoczny kinczyt. Kiedy tak słucham tej muzyki, to zdaje się mi, że właśnie tak powinno się tisz traktowaty Nikyfora, właśnie Epifana Drobniaka, jego twórczość, jak to pełno kraso z rady jego pracy i dymaty syfroniowo, to jego czas, jak raz po takich raz muzyć. Dziękujemy. Tu Państwo będą jeszcze nam akompaniować później i zapraszamy na koncert tutaj po części głównej. Jeśli byśmy może tak zapytali, kto z Gorliczan, kto z obywateli tego kraju czy świata wie, kto to jest Epifaniusz Drobniak, to chyba byłoby kiepsko, nie? Ale ja sądzę, że jest coraz lepiej, że fajnie, że możemy dzisiaj faktycznie otwarcie mówić i spotykać się z Epifaniuszem Drobniakiem. I to dzięki temu, że są tutaj też między nami panowie, którzy się o to postarali. A więc jest pan Stefan Władyk, jest pan Wacław Szlanta, którzy lat 7 walczyli o to prawdziwe, dobre imię Nikifora. Także on zapewne pozostanie już Nikiforem na zawsze, ale my tutaj zebrani będziemy wiedzieć, że Epifaniusz Drobniak to jednoznacznie ten prymitywista, ten wspaniały, światowy malarz, teraz bardzo celny. O całym programie spotkań z Nikiforem tutaj opowie nam za chwileczkę Natalia. Natomiast ja chciałbym przywitać gości. Witam gorąco pana Jerzego Nalepkę, wicestarostę gorlickiego. Pana Aleksandra Augustyna, kierownika Wydziału Kultury. Nie wiem, czy mamy pani Lilia Plachkij. Kierownik Kulturnego Widium Gromadzkiej Organizacji Centrum Rozwitku Ukraińskiej Kultury ta Samoorganizacji. Taka dobra nazwa. Tak, ale tu pani już dobre roki pracuje dla dobra Lękiu niż na Ukrainie. Przyjechała też przyjechały gości z szerokiej Ukrainy. Jest znany pan Zenowi Buzar. To jest koleżni zastępnik głowy. To jest wicewojewoda obwodu ługańskiego, o tak powiem. Zastępny głowy Luhańskiej Oblastowej Dzierżawnej Administracji w rokach 2005-2007 win też przyłożył ruku do tego, żeby mi powstał osredok kultury Lękiwska Watra w Peremożnim, właśnie Luhańskiej Oblasty, tam w Peremożnim, gdzie to selo teraz jest zrujnowane. Jedziesz z nami pan Oweś Jak, член spiłki pismennikiem Ukrainy. Witam panią Wiru Kurylak, kierownik ansamblu Rzecznej Frajerki z Monastery z Pernopolska Oblast. I pani Halina Okolita, tak, член prawienia Regionalnego Towarzystwa Niebieskiego. Pernopolszczyna. Z daleka też przyjechał do nas pan Odeś Artur Raban. Głowa Towarzystwa Lemko Tower. Witamy pana Roberta Lentowskiego, również między nami przewodniczącego.
Bezki zielono. No i wszystkich, którym pomidorem też serdecznie witamy. I proszę tobie, Natalko, przedstaw nam program na Cine Rik. Nekrofolium. Liczne ci. Może audytoria jest tutaj ukraińsko, łękowsko i polskojęzyczna, to ja tam swoją część programową może powiem w języku polskim i to będzie też, myślę, dla wszystkich zrozumiałe. Otóż chciałam wspomnieć jeszcze o jednych gościach, którzy przyjechali dzisiaj tutaj do nas też z daleka. Są to te znane osoby. Andy Warhola, Manly Monroe, Charles Chaplina, jest też postać Epifaniusza Drobniaka. To nic innego jak taka humoreska, to jakby spełnienie marzeń Drobniaka o wielkim świecie. Jemu to poniekąd się udało za życia, bo wystawiał w Polsce, wystawiał w Paryżu za granicą. On tej sławy swoje zasmakował. No ale na pewno nie było w takim towarzystwie, które jest dzisiaj u nas tutaj przed Centrum Antonycza. Jest to akcja artystyczna pod nazwą Goście przyjechali, zdjęcie pamiątkowe w Gorlicach lub w wydaniu zdjęcie pamiątkowe z Gorlic. Jest to część całości tych obchodów 120. rocznicy urodzin Epifaniusza Drobniaka Nikifora. I z tej okazji przygotowaliśmy dla Państwa dosyć szeroki program. Zaczynamy dzisiaj w Gorlicach, a kończymy na przełomie września, października też tutaj w Gorlicach. Jest to pierwsza część tych obchodów. Jutro główne, czyli w dzień urodzin Drobniaka, będą świętowane w Krynicy, na które też serdecznie Państwa zapraszamy. W Krynicy startujemy taką częścią oficjalną o godzinie 17 w Nikiforówce. Wcześniej jest złożenie kwiatów pod pomnikiem i będzie też msza żałobna w intencji artysty w cerkwi grekokatolickiej, w cerkwi prawosławnej. To będzie o godzinie 11.30. A dzisiaj w naszym programie mamy dla Państwa wykład. Na Państwa i naszym gościem jest dr Artur Jerzewski, historyk i krytyk sztuki z Instytutu Narodoznawstwa Ukraińskiej Akademii Nauk ze Lwowa. Na co dzień pracuje na Wydziale właśnie Historii Sztuki, prowadzi pracę naukową z zakresu satyry galicyjskiej, bardzo niszowy temat, oraz badań zakresu życia i twórczości właśnie Epifaniusza Drobniaka Nikifora. Jest autorem kilkunastu prac naukowych o właśnie Drobniaku. Jest też uczestnikiem licznych konferencji naukowych, międzynarodowych. Wiem, że pan Artur gościł w Krynicy w 2009 roku. Na konferencji w Rymkowie, ostatnim ogniekowaniu Europy. Tak. Organizowanej przez ansamblu zespołu pieśni i tańca Starzyńskiego Kiczera. Tak, organizowana właśnie przez zespół Kiczere i przez pana Jurka Staryńskiego. I dzisiaj też jest tutaj pan Artur u nas z wykładem. Po tej części wykładu będzie część koncertowa zespołu Trykrotywnicz, ale do tego jeszcze wrócimy po wykładzie pana Artura. Tak, to tyle z mojej strony. Powiedziałam wszystko, co miałam Państwu do powiedzenia. Zapraszam serdecznie do udziału w świętowaniu, bo jest to rzecz naprawdę bardzo ważna dla naszej społeczności, że mamy w swoich szeregach takiego bohatera, jak właśnie Epifaniusz Drobniak Nikifor. To tyle, dziękuję serdecznie za uwagę. Dobrej zabawy, dziękuję. Zaczynamy. Otóż
постать Никифора Епіфанія, Дровника. В чому проявилося у нього тяжіння до рідного коріння, відкритість для світу і одночасно глибока самотність, часами відлюдькуватість митця дивака, який вніс значний внесок у світове мистецтво. Щоб розглянути феномен появи Никифора, варто згадати всі можливі шляхи для формування особливої мистецької, духовної, фольклорної аури, що сприяла розвитку митця. Так, перше, що варто розглянути, це розвиток Никифорівського, до Никифорівського примітиву, особливо пов'язаного з розвитком культури роботи з папером. Це явища пізньої рукописної книги, художньої творчості, студентської молоді, це рукописні мальовані газети. Також це можуть бути рисунки з якихось шляхетських панських альбомів, явища галицької сатири. Перше, це, звичайно, таким класикою Академії Никифора вважалися іконостаси Олемпійських церков. Так, звичайно, образ народного письма, який походить з Лемківщини, своєю лінеарністю, пригашеним, але глибоким кольором, певною композиційною свободою творили особливу малярську графічну базу. Однак, по фактурі матеріалу, художній техніці, Никифор все ж тяжів до паперу, а не до дерева. Де він міг бачити, такі твори, старі рукописні книги, Ірмолої, Євангелія, метрики з мініатюрами. Він міг побачити в церквах, не в публічних місцях, а десь в захристії, на стрибку, в дзвіниці, при умові, що був в добрих стосунках з духовенством. Це йому могли показати, знаючи, що він не просто церковний жебрак, а той, що любить малювати. Зацікавленість у дослідників завжди викликала автопортретна творчість Никифора. Я, зокрема, зупинюся на автопортретах, де він себе зображав в капелюсі. Власне, і він в такому образі нагадує образи питомців греко-католицьких семінарій середини 19 століття, як ті себе самі зображали у саморобних часописах. Їх автори Омелян Партицький, Вахнянин, Дудкевич і ще цілий ряд імен спричинилися до українського національного відродження. Тодішній ректор львівської семінарії, рід якого і частково походив із Лемківщини, вважав таку крамову дитячою забавкою і покарав хлопців тим, що довірив їм укласти українсько-німецький словник. Так. Це, власне, та газета львівських семінаристів. Все це свідчить, що вихідцям зі священницьких родин талант малювання давався легко. І в майбутньому вони могли з розумінням поставитися до таких початківців, як Никифор. Тобто цей офшор рукописних учнівських газет з доволі примітивними ілюстраціями теж становить цікавий до Никифорівський період наївного мистецтва. Ще одним джерелом для Никифорівських інспірацій була ілюстративна графіка газет початку ХХ століття. В основному це були масові газети, багатотиражні. Переважно багатотиражні видання це були польські, латиномовні, які написані латиницею, які Никифор міг відіставати, коли отримував якусь макулатуру. Ще одним джерелом впливу могли бути малюнки, власне, в так званих альбомах на пам'ятку, які були при криницьких пансіонатах,
власне, про яких часто гостював на кефорах. Гості тут писали в подяку кілька слів, а іноді малювали. Так чи інакше, до появи на кефорах існував значний матеріал. З нього насамперед виділити малюнки пензлем, а не пером. Саме тонкий пензель зміг відобразити витончений світ на кефорах. Далі в мене розділ йде народження, походження імені, прізвище і псевдоніми Никифора. Уявити собі, що хтось з лемків прозвав Никифора ще у дитинстві Матейко, є практично неможливим. Тому що на тому рівні спілкування дітей, коли малий дровняк пішов у школу, постать Яна Матейка мало що значила. Однак в культурі лемків, як і в інших горян Карпатського регіону, для особливого вирізнення особи існувало явище надання прізвиська, пов'язаного з характером, фізичними вадами, певним родом занять. Так мало бути і з Никифором. Ім'я матері Никифора – Євдокія Дровняк, Явдоха. А ще її звали Одохою. Це таке скорочене символічне ім'я. Власне, можливо, це псевдо походить від казівного слова «одо». Очевидно, слово «одо» означало коротку відповідь на запитання «де?». І воно було одне з небагатьох лексиконів майже глухонімої жінки. Друге. Варіант першого псевдо Никифора – це Мацейко. Від священної пожертви милостині на Коляду або міри збіжжя на випікання просфори для причастя. У своїй творчості Никифор іноді зображав різдвяні атрибути колядників – шовку, стаєнку, а маца вівса, чи пів маце, чи зовсім маленька мацейка зустрічається, власне, в лемківських колядах, зібраних ще в першій половині 19 століття Іваном Вагелевичем, власне, представником Руської трійці. Далі це псевдо Мацейко, можливо, трансформувалося в Матейко. Причому Никифор і його перші опікуни лемки вважали це ім'я як применшене від євангеліста Матея. В багатьох прошальних листах Никифор не постає як художник, а постає як, власне, як духовна особа єпископа, а можливо, власне, як апостол Матей. Тобто старий великий євангеліст Матей, а Никифор – це маленький Матейко. Вибачте, можна запитати, так. Коли появилося той псевдонім Матейко? В яких роках? Очевидно, що тільки в 20-х роках. 20-х роках 20-го століття. Ну, нема таких відомостей, що вони це ім'я з'явилося в австрійський період творчості. Таких підтверджених даних нема. Тільки 20-ті роки, коли вже була незалежна Польща. Бо в літературі польській найчастіше є то пояснене якби зв'язок Матейко з великим польським артистом Яном Матейком. Це зрозуміло. Так, найчастіше є такі. Ну так, але природа сама народознавча появи псевд просто народних, вона походить від люду, а люд він не завжди інформований про життя культурної еліти. Так, таки вище. Так. І тому, власне, така підтримується версія, йшло, по суті, це псевдо йшло від євангеліста Матея, власне. Вже то так. Чи від пожертви священної на Коляду, тому що він був вже браком, колядувати він не міг. Але от збирати ту Коляду міг. Так можливо, що лемки могли старатися облагородити ту його, власне, певну таку от діяльність. Угу. Ще є питання, якщо краще, як ваше є з цим розумінням?
Безнадійні? Можна резюме зробити. Резюме. Чотири слова по-польську, так? Ні, чи не взагалі резюме вашої доповіді? Тобто, за яким планом? Хочу, щоб я найбільше було зрозуміло для... Питання до вас і ваша відповідь, але знаєте, так дуже повільно говорити, щоб Еміль міг зловити відповідь і... Таке резюме просто. Чотири речення. Чотири речення. Ну, щодо цього розділу... Що ви сказали зараз? Що я сказав зараз, це означає, що корінне, значить, корені псевдо Никифора, Матейко, ідуть від простолюдного бачення, яке в синтезі, ну, синтезувалося з баченнями гостей Криниці, гостей Лемківщини, які вирішили зірвати, хтось з гостей вирішив зіронізувати і назвати його Матейком, власне, художником, артистом. Так, як в нас. Так, вважаліśmy, спотикаліśmy się z takim sądem, że to ten pseudonim Matejko pochodzi od Jana Matejki. Natomiast tutaj profesor mówi o tym, iż sądząc nawet z tych tutaj autoportretów Nikifora jako biskupa, iż należałoby sądzić, że wówczas w narodzie on mógł jednak stylizować się na ewangelistę Mateusza. Zatem to Matejko od Matei, bo po ukraińsku Matei to jest Mateusz, a Matejko jako forma zdrobniała, czyli taka jakby namiastka apostoła ewangelisty. Zatem tutaj pan profesor właśnie tutaj na to zwraca uwagę, a wcześniej pan profesor mówił o tym, co wpływało na jego twórczość, na jego styl. Nie był piśmienny, a zatem to, co miał przed oczami, to, co widział, a więc jakieś urywki gazet, jakieś malunki, gdzieś tam przypadki. Ksiąg gości, którzy przyjeżdżali do pensjonatów do Krynicy, na przykład. I wizerunki ikonostasów i tego, co widział, to wszystko wpływało na jego artystyczny świat. Jest, jest wiadomo, dlaczego akurat właśnie to był ewangelista Matei. Czemu same ewangelisty Matei? Jak to mówię? No, przypadek, przez przypadek, kiedy może przeszło to na nazwisko od Macejka do Matejka i wyglądało, że to on usłyszał, że on już nie, na przykład nie Macejko, a Matejko. Aha, a kto to może być? No, Matej to jest ewangelista. Ja jeszcze, proszę Państwa, jedno odniesienie, ponieważ w literaturze polskiej spotyka się często, że on się jakby z pogardą odnosił Nikifor do swojej mamy. I tam się mówi, on, że nie znał imienia i z pogardą mówił o Nyla. Otóż pan profesor zwrócił uwagę, że ponieważ on, Nikifor, miał wadę wymowy i Eudokia, to było po różnych przekrętach oznaczało imię jego mamy. I ta onycha, która pojawia się w polskiej literaturze i z różnymi komentarzami, to jest nic innego, jak tylko w transformacji malarza imię jego mamy. I to są, tu mamy nowe, rewelacyjne, proszę Państwa, rzeczy. Całkiem inne spojrzenie strony ukraińskiej na tego malarza. Ja chcę tutaj jeszcze zwrócić uwagę, że na samym początku mieliśmy, pan profesor mówił o inspiracjach. Co było źródłem inspiracji dla malarza? Otóż ten pierwszy czarno-biały, może i autoportret,
ten pierwszy autoportret, ten czarno-biały, o, to jest ten w kapeluszu, to jest klasyczny ubiór kleryków grecko-katolickich. A ponieważ malarz był ściśle związany z cerkwią, ona również dla niego była szkołą, więc on się również już identyfikował. I ten wywód jest całkiem, proszę Państwa, logiczny. Tam właśnie mamy gazetki szkolne, synów rodzin księży, którzy również. I to było właśnie też, to było początki jego edukacji. Ja bym jednak proponował, żeby krótkie reżimy robić, bo żebyśmy coś wynieśli. Bo dla mnie to jest zrozumiałe, ale dla Państwa takie krótkie. Trzy, cztery leczenia opisra, co by każdy to zrozumiał. Ja też chciałbym сказати, що існує також певний такий демонологічний аспект походження Никифора. Ось, до речі, це є запис Романа Турина про ймовірного отця Никифора. Це Ольшанський Тадеуш, батько Никифора, написаний рукою Романа Турина. І, власне, цей демонологічний аспект походження Никифора, він вказує на те, що зачаття в Євдокії відбулося десь у серпні, якраз пора збору грибів і ягід. Така версія підтримується лемківськими поетами, які описують трагедію жінки-одиначки лемківської Катерини. Ну, це Іван Шилюк, власне, писав. В лісі її вхопив якийсь шаленець на кшталт Тадеуша Ольшанського, чи то художника, чи то приїжджого панича, якого Турин, власне, називав як можливого батька Никифора. У верховинців, в тому числі у лемків, вважається недоброю ознакою для дівчини йти в одній в густий ліс по ягоди, гриби. Можна йти з подругою, там, але не самому. За давніми повір'ями, в лісі на одинаків чатують різні лісові і повітряні духи. Вогняники, хохлики, шаленці, лятавці. І останні могли зробити дитину заблукалому. Так чи інакше, Никифор у своїх картинах зображав ліс суцільною таємничою стіною, закритою для такого, як він, завше одинака. На користь присутності якогось духа в Никифори вказувало те, що підписував роботи незрозумілими, тяжко зрозумілими словами, які не тримаються купи. Дивно, не міг перемалювати кількох слів, але міг змалювати правдоподібно дім, хижу, церкву. Однак чогось злого в собі не міг мати, тому що добре себе почував у церкві. Можливо, тому що з мамку був тут з мамою. Ніхто не мав права тут його зачіпати. Пауза. Так? Переклад добре. Треба запевне теж припущати, що ми не розвікуємо так походження, хто був ойцем Никифора. Натомість, тут був вказаний записок Турина, опікуна, jednego z artystów ukraińskich, który tam miał zanotowane, że to Tadeusz Olszański, baćko Nikifora, czyli ojciec Nikifora. Taki mamy tutaj jeden ślad. Natomiast... Kim był Olszański? Kim on był? Czy coś znajmy po Tadeja Olszańskiego, Tadeusza? No, jest taka legenda, że to był художник ну, якогось шляхетного походження, але не так, щоб він дуже відомий був. Але він скоро поїхав якось в криниці і зник, помер, і от на тому все скінчилося. Але справа в тому, що немає ніде таких, розумієте, інформацій, що, наприклад, що Євдокія була моделькою артисти. Нема таких інформацій. Тобто, це є така версія, знову ж таки, взята від Людової
звички народної, що син попа має бути попом. Син маляра має бути малярем. І звідси була, от будувалася така версія, що от, значить, якщо він Нікіфор гарно малює, значить, от напевно він не син якогось художника, який малював на папері, там, на полотні. Це був... В народі są takie, uważało się zawsze, że jeśli jest ksiądz, to raczej on jest synem księdza. Jeśli jest dziecko malarzem, no to ojciec zapewne też był malarzem. Zatem te przypuszczenia i to takie powtarzanie no, bierze się zapewne z tego, że Olszański Tadeusz mógł być artystą jakim gdzieś spoza, ale nie ma na to żadnych dowodów. Tutaj pan profesor wcześniej mówił też o matce Nikifora, że to jest powiązane ze światem takim demonicznym, że jeżeli dziewczyna udaje się sama do gęstego lasu, no to wówczas może się przytrafić, że urodzi się później dziecko tak nieślubne. Natomiast tutaj pan przedstawiał nam jego twórczość, gdzie widać las, który on malował jako taki gęsty, jako ściana, taka całościowa ściana. Te podpisy, które tutaj on używa na swoich obrazach, są skomplikowane, nieczytelne. Możliwe, że wynika to właśnie z jego takiego złożonego wewnętrznego świata jedynaka. Pan powiedział, że nie mógł mieć w sobie niczego złego, bo był w cerkwi i był związany mocno z... uczestniczył tak, z cerkwią. Tak. No, dziękuję bardzo za tłumaczenie. Dalej przechodzimy. I скажу так, представники церкви, починаючи від його хрещення, надзвичайно добре поставилися до Нікіфора. Напевно, що це була ідея попа – назвати майбутнього генія Епіфаном. Це від слова «об'явлені». А також підтримувалося ім'я Нікіфор – переможець. Це може відбулося через простацьке псевдо хлопця. Його могли звати Ником через ваду його мови, або через те, що ховав ника олівців в різних поделках, або від слова «нич», що, мовляв, нічого немає, бідний, ніхто і тому подібне. Коли він пішов у школу, почали виясняти, що це за ник. Може Николай, святим Николаєм, що вгощає, він теж себе малював. І тоді хтось в церковному метрику у шкільному журналі з Епіфана і простацького ника могли переробити на Нікіфора. Все це могло відбуватися на рубежі 19-20 століть, коли у греко-католицькій церкві почали знову набирати силу візантійські християнські традиції, відроджувалася популярність чисто грецьких православних імен, які не можна переробити на латиницю. Добре, дякую, то я скажу. Ім'я Епіфаніуш, Епіфаній, означає об'явлений. Natomiast Nikifor oznacza zwycięzca. Na przełomie XIX i XX wieku księża greckokatolicy jakby powracali do trendu, iż modne były imiona greckie, prawosławne i bardzo prawdopodobne, że ten Epifaniusz też wracał do łask w tamtym czasie. Natomiast w kwestii Nikifora, że może to pochodzić od pewnych skrótów używanych wówczas potocznie, albo przez samego Nikifora, który może mówił z trudnościami, albo mówił o sobie nikt, że jest biedny, że od tego Nika spróbowano później, czy księża w metrykach cerkiewnych zapisali, że jest on Nikifor.
ще, власне, не можу згодитися з вельмишановним дослідником Нікіфора Ярославом Ковалем про нібито навмисне іменування його складним і рідким ім'ям Епіфанія, покару за незакононародженість. Найбільш популярними іменами для байстрюків в ту пору були, згідно ряду метрик Галичини, парафії Галичини, були Пилип, бо по народних прислів'ях це, мовляв, до живота прилип. Родився як Пилип з Конопель. Роман також було популярне, бо народився від там, любовного роману, а не від шлюбу. Причому часто це не стосувалося навіть церковного календаря. У випадку з Никифором церква вважала себе більш відповідальною, бо мати Епіфанія власне, була побожна і ходила до церкви. І очевидно, що і до народження сина належала до особливої касти церковних жебраків. І, по суті, духовна опіка церкви була над Никифором протягом усього життя. Так чи інакше, але ці, власне, фольклорні версії розбивають розважання Анджія Банаха, пізнішого дослідника його творчості, про таємницю вілли Три Ружі. Роман Дровняк, чи то з Потоцьким, чи то з Хелмонським, чи то з Гримським і так далі. Дякую. Może krótko skażu. Tyfany nie zgadza się z takim pojmowaniem, iż dawniej, jeśli dziecko było z nietypowego łoża, to nadawano mu jakieś takie nietypowe imiona. I w tym przypadku profesor uważa, że bardziej właściwe w tym czasie byłoby nadanie takiemu dziecku imiona Filip, lub Filip z Konopi, czy Roman, może z romansu. Dlatego tutaj raczej należy uważać, że jeśli matka Nikifora należała do takiej kasty miejscowych czy przycerkiewnych żebraków, no to i związana była bardzo mocno z cerkwią, to należy jednak zwrócić uwagę na to, że jakby to imię Nikifor, czy to pseudonim, nie jest obraźliwe. І варто згадати, власне, ще раз повторити, ким себе бачив Никифор в автопортретах. Якимсь таємничим паном, духовною особою, художником. Як і говорили, в кінці 19 століття у Східній Європі панував стереотип, що цим чародич чи покресник має успадкувати професію, син попа стає попом і так далі. Власне, Никифор, власне, малював себе з тої неписаної традиції. Хоча у лемків є і інше. Наприклад, коли певні здібності проявилися не в сина чи покресника, а в його колеги, то вважалося, що той ніби вкрав той талант. І так чи інакше, ми про походження таланту Никифора можемо тільки здогадуватися. Никифор представив себе як артиста, як tajemniczego człowieka, czy osobę duchowną. Natomiast my nie możemy stwierdzić jednoznacznie, skąd wziął się jego talent, czy on go, powiedzmy, ukradł od kogoś, od jakiegoś kolegi. Tego nie da się stwierdzić. Основні етапи життя і творчості Никифора. Власне, вони, ці, його творчість вписується в три основні лінії. Це сакральна, яка була інспірована давнім українським іконописом і традиціями рукописної книги. Далі, друга, це є етюдна, пленерова, яка була популярна серед художників 19-го, початку 20-го століття, які, до речі, малювали криниці.
які це вважали виразом сучасності мистецтва. Третя – це фантастична лінія Нікіфора, яка абсолютно перегукувалася з течіями метафізичного живопису, дадаїзму, сюрреалізму, які виражали протилежну лінію пленерному мистецтву, пленерній штуці. Дякую. В творчості, в штуці Нікіфора існувало кілька артистичних ліній пашчизм. Jedna z nich to pierwsza sakralna, inspirowana dawnymi ukraińskimi ikonopisami i tradycjami księgi rękopiśmiennej oraz innymi tutaj artystycznymi tendencjami z początku XX stulecia. Druga to etiudna, czyli plenerowa, popularna wśród artystów XIX, początku XX stulecia. I trzecia, fantastyczna, związana tutaj z kierunkami metafizycznego malarstwa, dadaizmu, surrealizmu. Далі по хронології творчість Нікіфора вписується в ряд періодів. Це є, тут я приклад показую, це сакральна творчість Нікіфора. Це його, по суті, пленерова творчість, коли він виходить уже на пленер. Це фантастична його творчість. Це так само вже така, його такі ліричні, урбаністичні пейзажі. Отже, перший період його ранньої творчості – це складувався в австрійський період. До ранніх його робіт належать графічні молитовники з багатими релігійними сценами, часто на тлі інтер'єрів та екстер'єрів церков. А також салонні сценки, образи цісарської родини, також зі зміною громадських порядків, пов'язаних з початком Першої світової війни. Нікіфор, звільнений від служби в армії через слабке здоров'я, продовжує вдосконалюватися в малюнку. Він створює вражаючу серію сцен у військових штабах австріяків, мадярських конвегів, бородатих росіян, солдатів тих армій, які воювали на території Галичини і вітчизни Нікіфора. Дякую. Перший окрес – то окрес австріяцький, коли то Нікіфор творжи молітевники, свої власні, такі авторські, oraz образи, зв'язані z wojskiem austriackim. On sam był zwolniony ze służby wojskowej ze względu na słabe zdrowie, ale w swojej twórczości ujął właśnie te postaci, ten okres zmian w Europie, a więc mamy żołnierzy austriackich, rosyjskich, no, tych armii, które przechodziły przez Łukowszczyznę. Теж у зображенні цього військового достойника з музею Нового Сонця вгадується образ українського військового часів Союзу Пілсудського і Петлюри. Власне, з того часу походять різні легенди. Щодо війни Нікіфор був у Бордіїві на Прящівщині, в школі для русинських дітей-сиріт. Друге. Історія про те, як Нікіфор за кілька хвилин намалював австрійського офіцера і подав тому рисунок, а той щедро його винагородив. Третє. Про можливість перебування Нікіфора у 1920 році у Тарнові, де в той час перебував штаб армії УНР, тоді союзниці Польщі. Там були і художники з Надніпрянської України. Скільки Нікіфор мог... Na czym mógł bazować, malując tego tutaj żołnierza ukraińskiego?
Przypuszczenia są różne, według legend trzech tutaj przez Pana podanych, że on mógł podróżować do Bardejowa. Tam mógł być w szkole dla dzieci żebraków. Inna wersja, że przebywał w Tarnowie, a trzecia, że... Pro austriackiego oficera. Namachnął się austriackiego oficera i on wynagrodził jego. Tak, że został poproszony o namalowanie bardzo szybko jej autoportretu i ten na zamówienie szybciutko namalował. Emil, wspomnij w Tarnowie, że to chodzi o... UNR. O UNR, Sojusz Petury Piłsudskiego. Petury Piłsudskiego, tak. Tak. Właśnie ten obraz jakimś cudem był zachroniony w czasach Ludowej Polski, bo kiedy byłby w Ukrainie, to byłby zniszczony po prostu. Jakiś cud, że ten obraz przetrwał w trudnych czasach Polski Ludowej. Na Ukrainie on zostałby na pewno zniszczony. Ale on nie jest publikowany, ten obraz. To co? Ten obraz nie jest publikowany. Jest publikowany w albumie z Muzeum Nikifora Skrynica. Tak. W 2000 roku wyszedł album pod wydawnictwem Bosch i tam jest. Двадцяті роки ХХ століття, власне, які включають релігійні, світські і побутові сценки, кухні, архітектурні пейзажі, реальні і фантастичні, автопортрети. Саме в той час сформувалася жанрова структура творчості Нікіфора. Власне, культура роботи з папером, з картоном. Вміння працювати з ножичками. Звідси його юнацька ідея стати перукарем. Власне, вона виразилася в образах криницьких гостей, елегантів та еліганток. В латах 20-х Нікіфор малює на папірі, на картоні, на текстурі, używa ножичок. Pragnął zostać fryzjerem, spotykał eleganckich ludzi przy pasjonatach i takie też malował postaci, autoportrety, scenki różne rodzajowe, kuchnie. Художник z lemkiewskich i pensjonackich kuchni все частіше виходить малювати на пленер. Спочатку це камерні, переважно архітектурні пейзажі криницьких віл. Далі йдуть урядові установи, знамениті фабрики доларів. На його очах лемки-заробітчани привозять з Америки ті долари, і життя для них стає багатшим. Нікіфор уособлює мрію простої людини і одночасно душу тонкого художника. Нікіфор переходить з мотивів простих, кухенних до малювання архітектури зовнішньої, вілли, малює również taką marzenie prostego człowieka, gdyż widzi, że Łękowie przywożą zza oceanu dolary, a więc maluje jakieś banki czy jakieś instytucje takie bogate. W religijnych scenach Nikifor poczynaje zobrażati себе часто в ролі головної особи серед учителя духовенства чи художників. Власне, в інтер'єрі храмів вже тільки в 20-ті роки з'явилися стрільчаті готичні склепіння. Варіантів, де їх він міг побачити, багато. Обрамлює свої картини латинськими літерами, серед яких окремі слава і Бог писані українською, ну, кирилицею. Тут ми можемо побачити в верхньому куті. Славен Бог. І теж в латах 20-х починає малювати внутрішня з użyciem, як бачимо, в більшості тих образків
muchów w sklepie, gdzie używa liter rzymskich, natomiast ważniejsze słowa takie jak Bóg pisze cyrylicą, a sam siebie umiejscawia na tych obrazach czy ikonach w centrum duchowieństwa, w centrum artystów. Dziękuję. З'являються надреалістичні пейзажі, тобто сюрреалістичні. Однак, на відміну від західноєвропейських сюрреалістів, Нікіфор не впадає при цьому в безповітряний метафізичний простір, як це робили пізніше Сальвадор Далі та інші. Нікіфорові роботи дихають, живуть, вони наповнені особливою вологістю і свіжістю, яка йде, напевно, що від самого клімату Карпат. Prace surrealistyczne Nikifora nie są jakieś takie metafizyczne, suche, natomiast przeciwnie, są wypełnione powietrzem i wilgocią. Wilgocią właśnie, tak. Wilgocią Karpat, tak. Однак в дощову погоду Нікіфор продовжує малювати в лемківських і пансіонатських кухнях. І він малює тут не лише з уяви, але з натури, сам інтер'єр кухонь. І робить це з великою різницею. Кухні сільські, лемківські, завжди у нього гамірні. Там все відбувається, якісь рухи, якісь події. Є діти, дорослі, домашні тварини, а пансіонатські кухні більш холодні, сповнені якоюсь сумною та глибокою порожнечею. Кухня, яку малює Нікіфор, або то в рзеczywistości, там, де przebywa, або з wyobraźni, з pamięci, różą się od siebie, te lemkowskie są przepełnione życiem, ludźmi, dziećmi. Natomiast te z pansjonatów przeciwnie są puste, ale eleganckie. Легенди цього періоду говорять. Перше, Нікіфор міг вчитися у Тарнові, у Зигмунда Фрольда. Друге, його могли забрати якісь художники до Кракова, де при академії чи якихось студіях міг отримати мінімальні знання. Krążą legendy, iż przypuszcza się, iż mógł on uczyć się w Tarnowie lub też nawet w Krakowie, gdzie od swoich kolegów mógł zdobywać wiedzę artystyczną. 30-ті роки 20-го століття. Це період, коли Нікіфор відкрив і опікувався ним Роман Турин. Власне, на цей період припадає, мовно, найактивніша фаза розвитку творчості Нікіфора. В жанрі пейзажу від камерних образів він переходить до широких панорамних видів. В цьому він досягає особливої досконалості. Надзвичайно цікавими по композиційному і колористичному вирішенню є образи криницьких музикантів. Він малював цілі оркестри, причому як людей, так і ангелів. Lata 30 to okres najbardziej bujny w twórczości Nikifora. Przechodzi do panoramy, maluje, widzieliśmy przestrzenie zewnętrzne, ale również muzyków. Tutaj jakaś orkiestra, kontendenta. Так, і він переходить, власне, до панорамних видів, до широких ландшафтів. Переходить до краєобразів, до панорами. То окрес, коли відкрива його український малаш Роман Турин. В жанрі сакрального мистецтва та автопортретів він відмовляється від надмірної деталізації. Малює ширше, експромтом, навіть без підмальовку олівцем.
але не забуває і про свої, власне, свої рідні традиції. На цьому автопортреті він зображений на тлі великоднього столу. Малюючи автопортрети, ризикує з деталі, хоча очевидно не позбива się swojego stylu własnego, ale nie używa ołówka, a więc nie zarysowuje wcześniej, zarysów nie robi swoich rysunków, a tutaj jest na tle stołu wielkanocnego. Тоді ж відбувається знайомство його з львівським художником Романом Туриним, який піклується про вуличного художника, викупляє в нього значну частину його робіт і організовує виставку цих робіт в Парижі, а потім у Львові. Роман Турин, український малярь, викупує у нього всі jego rysunki, aby je eksponować później w Paryżu i we Lwowie. Z tego periodu u Nikifora zjawiają się roboty, co nagadują Van Gogha. To na przykład pensjonacka kuchnia w Krynicy. Także francuskich puantelistów, dywizjonistów, Сюра i Синьяка. Також своїми своїми кольоровими, своїми тонкими кольоровими співвідношеннями, лініям, контуром він нагадує Марке. Зрує ще również на артистах європейських, повторюю своя мови, але są to różne nazwiska i różne style. Van Gogh. Так, там була obrazek схожий на Ван Гога. Тобто можна припустити, що Роман Турин з обережністю, як він сам казав, щоб не зачіпати того дитячого таланту Нікіфора, він все ж таки ознайомив його з творчістю цих митців. Легенди цього періоду вказують, що Нікіфор був у Львові. На користь того вказують пейзажі Нікіфора, котрі малював вздовж залізниці до Львова. Найдальший змальований пункт – це залізничний вокзал в Перемишлі. Проте Роман Турин не наголошував, що він зустрічав його у Львові. Роман Турин не інгерував ten młody artystyczny świat malarza, ale na pewno zapoznam go z twórczością twórców europejskich. Należy przypuszczać, iż Nikifor malował kolej, zapewne był we Lwowie, w Przemyślu, bo namalował obrazy właśnie związane z tamtą przestrzenią. I właśnie w ten period i Roman Turin też malował Nikifora. To один з портретів Нікіфора часів молодості. Автопортрет, так? Ні, не автопортрет, це портрет руки Романа Турина. Роман Турин. Так, це, власне, він сам художник, фотограф, кінорежисер, він знімав фільми про спорт, наприклад. І, тобто це Роман Турин, людина дуже широкої, скажімо, такої формації, ну, представник культурної еліти того часу. Роман Турин був представителем еліти культурної з того окресу. То його портрет, якось був теж малярем, режисером, намалював Нікіфора сам. Початок 40-х років. Власне, перша половина Другої світової війни зачепила Нікіфора тим, що обрамлює свої картини латинськими літерами, серед яких окремі «Слава» і «Бог» писані українською, ну, кирилицею. Тут ми можемо побачити в верхньому куті. «Славен Бог». І теж в 20-х
zaczyna malować wnętrza z użyciem, jak widzimy tutaj na większości tych obrazków, łuków, sklepień, gdzie używa liter rzymskich, natomiast ważniejsze słowa takie jak Bóg pisze cyrylicą, a sam siebie umiejscawia na tych obrazach, czy ikonach w centrum duchowieństwa, w centrum artystów. Dziękuję. З'являються надреалістичні пейзажі, тобто сюрреалістичні. Однак, на відміну від західноєвропейських сюрреалістів, Нікіфор не впадає при цьому в безповітряний метафізичний простір, як це робили пізніше Сальвадор Далі та інші. Нікіфорові роботи дихають, живуть, вони наповнені особливою вологістю і свіжістю, яка йде, напевно, що від самого клімату Карпат. Prace surrealistyczne Nikifora nie są jakieś takie metafizyczne, suche, natomiast przeciwnie, są wypełnione powietrzem i wilgocią. Wilgocią właśnie, tak. Wilgocią Karpat, tak. Однак в дощову погоду Нікіфор продовжує малювати в лемківських і пансіонатських кухнях. І він малює тут не лише з уяви, але з натури, сам інтер'єр кухонь. І робить це з великою різницею. Кухні сільські, лемківські, завжди у нього гамірні. Там все відбувається, якийсь рух, якісь події. Є діти, дорослі, домашні тварини, а пансіонатські кухні більш холодні, сповнені якоюсь сумною та глибокою порожнечею. Кухня, яку малює Нікіфор, або то в рзеczywistości, там, де przebywa, або з wyobraźni, з pamięci, różnią się od siebie, te łękowskie są przepełnione życiem, ludźmi, dziećmi. Natomiast te z pansjonatów przeciwnie są puste, ale eleganckie. Легенди цього періоду говорять. Перше, Нікіфор міг вчитися у Тарної, у Зигмунда Кроля. Друге, його могли забрати якісь художники до Кракова, де при академії чи якихось студіях міг отримати мінімальні знання. Krążą legendy, iż przypuszcza się, iż mógł uczyć się w Tarnowie lub też nawet w Krakowie, gdzie od swoich kolegów mógł zdobywać wiedzę artystyczną. 30. roki XX stulecia. To period, kiedy Nikifora odkrył i opiekował się nim Roman Tur. Власне, на цей період припадає, мовно, найактивніша фаза розвитку творчості Нікіфора. В жанрі пейзажу від камерних образів він переходить до широких панорамних видів. В цьому він досягає особливої досконалості. Надзвичайно цікавими по композиційному і колористичному вирішенню є образи криницьких музикантів. Він малював цілі оркестри, причому як людей, так і ангелів. Lata 30. to okres najbardziej bujny w twórczości Nikifora. Przechodzi do panoramy, maluje, widzieliśmy przestrzenie zewnętrzne, ale również muzyków. Tutaj jakaś orkiestra, tempa. Так, і він переходить, власне, до панорамних видів, до широких ландшафтів. Переходить до краєобразів, до панорами. То окрес, коли відкриває його український малаш Роман Турин. В жанрі
сакрального мистецтва та автопортретів він відмовляється від надмірної деталізації. Малює ширше, експромтом, навіть без підмальовку олівцем. Але не забуває і про свої, власне, свої рідні традиції. На цьому автопортреті він зображений на тлі великоднього столу. Малюючи автопортрети, резигнує з деталі, хоча очевидно не позбywa się swojego stylu własnego, ale nie używa ołówka, a więc nie zarysowuje wcześniej, zarysów nie robi swoich rysunków, a tutaj jest na tle stołu wielkanocnego. Тоді ж відбувається знайомство його з львівським художником Романом Туриним, який піклується про вуличного художника, викупляє в нього значну частину його робіт і організовує виставку цих робіт в Парижі, а потім у Львові. Роман Турин, український малярь, викупує у нього всі jego rysunki, aby je eksponować później w Paryżu i we Lwowie. Z tego periodu u Nikifora zjawiają się roboty, co nagadują Van Gogha. To na przykład pensjonacka kuchnia w Krynicy. Także francuskich puantelistów, dywizjonistów, Сюра i Синьяка. Także swoimi своїми кольоровими, своїми тонкими кольоровими співвідношеннями, лініям, контуром, він нагадує Марке. Зрує ще również на артистах європейських, повторюю своя мови, але są to różne nazwiska i różne style. Так, там була obrazek схожий на Ван Гога. Тобто можна припустити, що Роман Турин з обережністю, як він сам казав, щоб не зачіпати того дитячого таланту Нікіфора, він все ж таки ознайомив його з творчістю цих митців. Легенди цього періоду вказують, що Нікіфор був у Львові. На користь того вказують пейзажі Нікіфора, котрі малював вздовж залізниці до Львова. Найдальший змальований пункт – це залізничний вокзал в Перемишлі. Проте Роман Турин не наголошував, що він зустрічав його у Львові. Роман Турин не інгерував ten młody artystyczny świat malarza, ale na pewno zapoznam go z twórczością twórców europejskich. Należy przypuszczać, iż Nikifor malował kolej, zapewne był we Lwowie, w Przemyślu, bo namalował obrazy właśnie związane z tamtą przestrzenią. I właśnie w tej period i Roman Turin też malował Nikifora. To один з портретів Нікіфора часів молодості. Автопортрет, так? Ні, не автопортрет, це портрет руки Турина. Романа Турина. А, то Роман Турин. Так, це, власне, він сам художник, фотограф, кінорежисер, він знімав фільми про спорт, наприклад. І, тобто це Роман Турин, людина дуже широкої, скажімо, такої формації, ну, представник культурної еліти того часу. Роман Турин був представником еліти культурної з того окресу. То його портрет, якось був теж малярем, режисером, намалював Нікіфора сам. Початок 40-х років. Власне, перша половина Другої світової війни зачепила Нікіфора тим, що значно зменшився потік його потенційних клієнтів, гостів з Криниці. З іншого боку, більше місця на пансіонатських кухнях. Наприклад,
тих власників, яких були батьки Романа Турина. Роман Турин в цей період теж приїжджав в Криницю по дорозі в Париж і назад. Власне, Нікіфор продовжує малювати. Його образи стають знову більш камерними. Кухні він знову еволюціонує до народного примітиву. Війна, Друга війна Światowa odbija się tutaj na twórczości Nikifora, gdyż tych przyjezdnych wówczas gości jest w Krynicy mniej. Przebywał on często w domu rodziców Romana Turyna i znów powraca do wnętrz kuchni. I też rysuje prymitywnie obrazy, to na przykład potrójny obraz generała. Такі, від яких він йде вже до народного мистецтва, вертається. Повернувся до примітивізму, повернувся до штуки людової, і тут бачимо трьох генералів. В 1944-47 рік. Це найскладніший період у життя Нікіфора, талантів, вигнання та повернення. Нікіфором спочатку опікувалися одні лише лемки – це родини Громосяків, священника Гриняка та інших. Врешті-решт і його силою виселили на захід. Однак він кілька разів повертається. В той період він змушений відмовлятися від свого прізвища, бо, перше, так можливо замельдувався в міліції як переселенець, бо, друге, можливо, однофамілець Дровняка числився в тогочасних листах гончих. Як нове прізвище він вибирає схоже за першою літерою «Дворник», «Дворняк». В тій ситуації він боронився як міг. Однак все одно він той час малював. Малював релігійні образки. Також з'являються пейзажі польських припортових міст. Там, де він, скорше всього, куди його було вивезено. В той період він тяжко захворів на туберкульоз грузлицю. Колейний окрес, лата 44-47, то найбільніший окрес на самому Нікіфора, як і Уемків, час депортації. Нікіфор є кілька разів висідлений, натомість повраця. Чи я правильно зрозумів, що він намагається вживати якось вкладися прізвищем Дворняк? Дворник, Дворняк, так. Дворняк? Так. Або Дворник. Дворняк, так? Так. Дворник, ну, його пробував так представити Анджей Банах, коли відновлював його виставкову діяльність Нікіфора. Нікіфор старав ще... Дворник, такий варіант. Ян Матейко, Ян Дворник, такі... Вживав різних назвісь. Назвісь, так. А серед них були ті, що, власне, починалися з тої ж букви, що його справжнє прізвище, Дворник. Ага, чи повинно ще зачинати на літерки Д. Так, то схоже, так як серед інтелігентів 19 століття була, наприклад, поширені сатиричні газети, які мусили міняти свої назви. Наприклад, був відомий польський сатиричний часопис «Щутер». Він мусив змінювати назви на «Щурик», тому що його ту газету переслідувала цензура в той час австріяцький, а в той період переслідували за прізвище. Ні, напевно, в тих часах періодики змушені були змінити свої назви, свої титули, унікаючи якісь там цензури. І так само Нікіфор старав się dążyć do tego, aby to jego nazwisko, zaczynające się na literę D, funkcjonowało nawet w jakichś podobnych formach, ale żeby mimo wszystko funkcjonowało. Kolejny styl, nie styl, tylko kolejne tutaj obrazy związane
z jego podróżami tu widzimy Gdańsk. Miasto Potowy, gdzie prawdopodobnie on był deportowany, wysiedlany. Bo tak, na razie mówi się często o Szczecinie, że tam był deportowany, natomiast trudno jest znaleźć dokumenty, a obrazy malowane przez Drobniaka właśnie podpowiadają, które to mogły być regiony Polski. Після 1947 року настає період, коли Нікіфором опікувався Банахи. Він в цей період малює покинуті лемківські села, церкви і хижі. І знову з'являються пейзажі Криницьких віл. Тоді знайомиться власне з істориками мистецтва Анджеєм і Елою Банахами, які беруть його над ним опіку і влаштовують нові виставки його робіт. Везуть його до себе в Краків. Після 1949 року це період зацікавлення Нікіфором Олександра Яцьковського. Власне, така ситуація створює якісне конкурентне середовище щодо дослідження і популяризації Нікіфора. Яцьковський паралельно Банахам влаштовує виставки в Європі. І вважається, що саме його виставка в Лондоні надала художнику повномасштабної світової знаменитості. Po 1947 roku Nikiforem opiekują się państwo Banachowie, którzy wystawiają jego pracę w Krakowie i równolegle Aleksander Jackowski eksponuje pracę Nikifora w Londynie, nadając im charakteru europejskiego. Середина 1950-х років – це перехід в творчості Нікіфора від акварелі до гуаші і рисунку кольоровими олівцями. Власне, змінити художню техніку Нікіфора спонукали змінити з одного боку хвороба, з іншого боку – це малювання крейдками гуашу, додавали йому нові засоби художньої виразності. Нікіфор переходить з малювання олівцем на акварелі, на гуаш і кольорові олівки. На фарби гуашові з клітки кольорові. Через свої хвороби. Це зв'язано з хворобою. Та зміна... І теж хотів знайти якийсь... дійсно до якогось новаторства, до якихось нових інструментів виразності. На нього зміна тego wyjście z akwareli, przerzucanie się na kredki i gwarz, to jest w jego rozumieniu coś nowatorskie. Nigdy tym materiałem w takim materiałem nie pracował, także to jest taka dla niego też nowość w jego twórczości, nowa jakość, to miała być nowa jakość w jego twórczości. W ten czas życia jego staje nasyczonym, robota, wystawki, spotkania z gościami, zdjęcia filmów. To najbardziej aktywny czas w jego życiu, to właśnie połowa lat 50. To są nowe znajomości środowiska artystycznego, dużo spotkań z ciekawymi ludźmi. Про Нікіфора турбується держава, надає йому пенсію, емеритуру, лікування в санаторії, путівку на море в Болгарію. Цінною допомогою є реальна підтримка криницького художника Мар'яна Влосінського, який заради художника жертвує особистими інтересами. Нікіфором починає інтересуватися теж панство, яке йому допомагає, отримує емеритуру,
Również pomagam ukraiński. Nie, Kranicki. Kranicki, artysta Marian Wosiński. Tak, Wosiński. Який ну, жуців родини заради життя і подп'ятця Нікіфора. Ви вислали його до Болгарії на час, так? Тут я ще доповім, бо там, як Państwo читаю, там по-польську пише, що зі спільнотою ЦО, з лідером Пьотром Янчерським, з візитом Нікіфора, і там маємо рік 1868. Kto pamięta te lata, ja pamiętam, to wyszła taka płyta też Nikifor. Nikifor zespołu No To Co. To było jakby pokłosie tej wizyty i spotkania właśnie z malarzem. I pan już wszystko za opowiem o tym obrazku. No ale nie wszystko. Так, бо власне вправі Нікіфор в той період виражує свій характер і не полишає свого заробку продажем своїх праць і жебрами. Часто тогочасні репортери, дінікажі, газетяжі називають це по-різному – дивацтвом, звичкою, азартом торгівлі, гендлю, інтригуючим моментом комунікації художника і клієнта. Але ніхто не каже, що Нікіфор відстоює своє приватне і публічне право – самовираження, що як і кожен обиватель, простий обиватель, не до кінця вірить державі, панству, а тому мусить подбати про чорний день. Мімо того, іж прийшли лепші часи, може, фінансово для Нікіфора, він залишає собою, не вірить панству, не вірить в те, що завжди буде добре, складає на жальну родину і не попристає спродавання своїх діл простим turystom, ludziom. To zawsze robi, nawet tak ukraińskim. To, że wybił się na galerię i zdobył jakąś tam sławę, wcale nie przeszkadzało mu, co robi dotychczas. Власне, Нікіфор з охотою знайомиться з молодими людьми. Наприклад, учасниками групи No To Co, які творять в той час особливе незалежне протестне середовище. Ці музиканти грають фолк-рокову музику, яка базується на народній музичній культурі гуралів, лемків. Власне, доказом вірності карпатським традиціям є взяття ними в репертуар пісні Михайла пісні Івасюка «Червона рута», а також написання лідером цього ансамблю Юрком Кремінським пісні про Нікіфора. Нікіфор отвертий є на молодіж, любий молодіж, познає музику зеспову No To Co, які в своїй спільності вживають мотивів карпатських, гуральських, лемковських. Так використали в своїй творчості утвор український «Червона рута» Oraz Івасюка. Так. Слинного українського композитора. Композитора Івасюка. Oraz są autorami nawet utworu poświęconego Nikiforowi. Помирає Нікіфор несподівано у жовтні 1968 року в санаторії у Фолюші. Він тим псує оптимістичні реляції тогочасної медицини, що в соціалістичних державах від грузліця туберкульозу вже не помирають. Нагадаю, через ту хворобу в 19 столітті
помирало дуже багато інтелігентів, художників, письменників. Гружниця є збором XIX віку. Czy 20 też jeszcze? I w 19 wieku. Tak, 19-20 wieku. No i niestety Nikifor też jako chory na gruźlicę wyłamuje się medycynie, która już uważa, że opanowała gruźlicę. Tymczasem niespodziewanie w 1968 roku umiera w Oruszu. В останні роки з'явилася проблема з фальшуванням робіт Нікіфора. Нікіфор знову боронився як міг спеціальними штампами-печатками. Але фабрика, машина під назвою «Самий правдивий Нікіфор» запрацювала повним ходом. Тепер йшло полювання на його роботи. Тоді стане танше, бо завтра буде дорожче. Звичайно, з плином століть все зміниться, і десь у 22 столітті будуть казати картина кола Нікіфора, його школи, його стилю. Зачитав ще окрес полювання на його працю, його діла. Зважаємо ще подрубки, мимо забезпечення тих діл, ну і так шаже ще власне копіювання. Все ж вже було не так, як в молодості Нікіфора, коли він сидів собі біля вікна в лемківській хаті і малював. Господарі його прихистили тоді не з перспективи розбагатіти на його малюнках чи зробити кар'єру. Основним таким чинником для лемків Нікіфорі було його моральне обличчя. Не пиячив, не бабій, не крав, шкоди не робив. Щоб від нього дочекатися якоїсь помочі, то не можна було, але Нікіфор створював у теплій хижі якусь таємничу ауру доброго домашнього духа. Отже, Нікіфор і лемки – це Боже милосердя, вміння створити настрій і, звичайно, безсмертне мистецтво. Нікіфора не приймувало до дому, тому що був би славний, чи мав би бути його праця, потім можна би було спродати за більше пінізи, чи заробити на тим. Тобто приймувало до доброті серця, як чоловіка морального, чоловіка, який творив таку специфічну лиховську ауру доброчі і життєвості. Далі в мене йде такий розділ стилістично-образні особливості, стилістично-образні щегули. Це, власне, Нікіфор встановив для себе ряд правил. Він не малював одинокого дерева. Дерева в нього завжди в парі чи більше. І становлять важливий доповнюючий художній ритм. Тло пейзажі, другий план – це майже завжди розпарцельовані селянські наділи, поля, знамениті нікіфорівські шахівниці, які художнику в повоєнний період довелося малювати з уяви і по пам'яті, та як більшість лемків були вигнані зі своїх господарств, їхні поля, а ще навіть в більшої мірі селян-поляків були включені тодішнім комуністичним режимом Польщі до великих колективних спілок рольничих, ПГРів так званих. І Нікіфор вибирав варіант малювання шахових дошок полів, насамперед з композиційних міркувань. Наприклад, щоб створити контраст в великій суцільній площині неба чи далекого плану гір. Однак не виключено, що це, напевно, була його філософія, що кожен господар має мати свій кавалок землі, свій дім, своє господарство. І в тому була своєрідність,
світогляду Нікіфора. Він бачив те, що хотів бачити, а не те, що йому нав'язували. Специфіка Нікіфора і його творчості полягала в тим, że jakby narzucił on swoje standardy, swoje zasady malowania. Widzieliśmy szachownicę, która miałaby odzwierciedlać z jednej strony kontrast między miastem a wsią. Natomiast należy też sądzić, iż to był jego światopogląd, który zakładał, że każdy z nas, każdy człowiek ma prawo do majątku, do posiadania własnego pola i to widać na jego filmie twórczości. I mimo, że były to czasy komunistyczne i świecie gospodarowały te giery, wiadomo, że wtedy ten podział na to, że każdy maskikował ziemi za nim, on dalej uparcie malował te takie parcele ziemskie, taką szachownicę. Ну, на мій розсуд, що так само важливою деталлю у творчості Нікіфора була абсолютна відмова від зображення одинокого дерева. Одиноке дерево – популярний сюжет у світовому мистецтві. Нікіфор повністю ігнорував. Зверніть увагу, на його картинах окремі дерева є, але вони у нього існують як мінімум у парі чи в більшій кількості. За допомогою кількох окремо стоячих дерев Нікіфор вибудовує певний ритм. Тут можна відчути особливу філософію художника, за якою природа в образі цих дерев ніколи не є самотньою, одинокою. Одинокість може відчувати тільки людина. Особливо це прочитується в роботах після воєнного періоду, коли Нікіфор покинутих лемківських хиш церков. Тут замість людей могла з'явитися лише невеличка, немов жива фігурка святого, покровителя місцевого храму. Цей нікіфорівський сюжет неодноразово співали лемківські поети. Але дерева вниця завжди виступали в множині. Нікіфор ніколи не намалював поєдничого дерева. A to rysunki. Uważam, że przyroda jest nieodłącznym elementem życia człowieka i zawsze są to, jest to więcej drzew, dwa albo więcej. Ну, це була його філософія, його власна філософія. Так, і що просто для нього одиноке дерево це означало самотність, а природа не може бути самотньою, тільки людина. Тільки чоловік може відчувати почуття самотності. Ні натура, ні природа. Власне, тут є автопортрет його на фоні двох великих дерев, де він себе відчуває таким маленькою людиною на фоні природи. На тлі природи двох дерев чує ще малим чоловіком, то є автопортрет. Отже, проблема вшанування Нікіфора була такою, що якщо б Нікіфора відкрив якийсь інший ідеологічний, непристосований до опозиційних режимів автор, то його доля могла б бути гіршою, ніж би його ніхто не відкривав. Так, в 1947 році, коли переслідування Нікіфора, як і його земляків, лемків, досягли апогею, очевидно, що служби безпеки Польщі почали виясняти, ким був перший опікун. Очевидно, що спочатку мислили, що Роман Турин, як управляючий і син власників двох криницьких пансіонатів, є представником багатого класу, який швидше за все в кінці війни виїхав на Захід. Однак пізніше з'ясувалося, що Роман Турин абсолютно лояльний радянський обиватель, громадянин, голова львівського відділення спілки радянських художників України. І, власне,
Тому ця людина для структур Людової Польщі не шкідлива. Ważne było, kto odkrył Nikifora. Sądzono władze komunistyczne polskie, sądziły, iż Roman Turyn jest zapewne związany z światem szerokim, europejskim, zachodnim. Jest właścicielem i zarządcą dwóch pensjonatów w Krynicy. Natomiast paradoksalnie nie on był radzieckim obywatelem. Był członkiem Stowarzyszenia Artystów Radzieckich. Z punktu widzenia władzy po prostu odkrycie tego Nikifora przez pana Turyna było bezpieczne, krótko mówiąc. Bo oni upatrywali, że właśnie Turyn jako, że jest oddanym obywatelem, więc możemy w ten sposób już dalej tego Nikifora. Ja zrozumiałem to inaczej, że ja to zrozumiałem wypowiedź pana inaczej, że władza ludowa negowała i przemilczała, bo przemilczała Romana Turyna, podejrzewając o burżuazyjne pochodzenie i obusynem właścicielem. Dlatego przemilczano to, natomiast ferowano i banachu. Tak to należy rozumieć. Tak to należy rozumieć, że burżuj. Że burżuj, tak. Że burżuj, syn ukraińskich burżualistów, którzy byli właścicielami dwóch wil i pensjonatów w Krynicy. I dlatego ten okres Romana Turyna, on jest przemilczany w bibliografii polskiej poświęconej Drobniakowi. Ми можемо припустити, що Нікіфор би потрапив би в Україну в той період, так, в 44-му році, але так, тут би його цінили народну творчість, але його сакральну творчість ніколи би не могли признати. Він би змушений би був творити в такому дусі, як оця невідома сестра Василянка Партенія, яка вітає з Днем Ангела якусь свою добродійку. Тобто це власне добродійка моя баба в 1954 році. Це робилося дуже таємно. Ну і власне ця робота якраз витримана в такому примітивістичному стилі і є таке побажання витримати цей хрест, який Бог надає всім віруючим християнам, українцям в той період. Нікіфор, який би трапив на Україну, ну, то міг би бути знаний за względu на свою творчість людову, але його творчість сакральна не została би прийнята там, в часах радянських. А тут маємо приклад życzeń написаних через jedną z sióstr zakonu Bazylianów. Jaki w tej czas byli w Ukrainie w podziemiu? Aha, w tym czasie na Ukrainie można było tylko w podziemiu funkcjonować. Tak? Właśnie, co ja chcę powiedzieć, że Роман Турин в умовах Радянського Союзу робив дуже багато для популяризації Нікіфора. Ним було організовано дві виставки у Львові і в Києві. Проте він діяв не через державні музеї, а через творчі спілки архітекторів і письменників, які в той час іноді вважалися rozsadnikom ukraińskiego nacjonalizmu. Subiektywno tak uważałeś. Roman Turyn starał się popularyzować w czasach radzieckich na Ukrainie twórczość Nikifora, jednakże nie we współpracy z organami, instytucjami państwowymi, lecz starał się to robić przy współpracy ze stowarzyszeniem, na przykład tutaj jest pisarzy Ukrainy, чи в інших стовпожеженнях. Нікіфор, власне, полеміка в книзі відгуків з тих виставок вражає. Нікіфор виступав в них прогресивним нонконформістом напроти фальшивих академіків,
які, за словами студентів Київського художнього інституту, власне, не витримували тої конкуренції з Нікіфором. І що б ви думали, на наступний день у книзі відгуків про Нікіфора постав такий собі лист нібито від студентів аж з Москви з метою згладити гострі кути. Цікаво, що ті московські студенти писали українською мовою. Навіть тоді, коли місцеві кияни часто виражали вдячність за виставку Нікіфора російською. Нікіфор був експонований втеді через Торина в Львові, в Києві і по таких виставах несподівання з Москви в язику українським надійшло письмо, в którym to nie życzą sobie niby ci studenci, którzy to niby to piszą, żeby eksponować Nikifora tak wyraziście na Ukrainie. Dobrze, dobrze. Współczesność щодо Нікіфора określiliśmy рядом дат. Існують також мистецькі об'єднання, що проголошують найбільшим авторитетом Нікіфора. Однак спільним для Польщі і України поруч з спорудженням пам'ятників і висуненням на п'єдестал є одночасно його якби відсування від художників образотворчого мистецтва, від художників штуки пікної. Власне, бо Нікіфор вже принаймні через польських художників-папістів Цибіса Верішевського належить одночасно і народному людовому, і образотворчому мистецтву, і людовій штуці, і належить штуці п'єнтній. Власне, тому варто сказати, що зараз така є ситуація, що ми можемо Нікіфора побачити на виставках в етнографічному музеї в Варшаві, можемо побачити його роботи в його власному музеї, але ми не бачимо їх в музеї народовому. Тобто поруч з тими художниками ну, академічної школи. Хоча він був свого часу признаним почесним членом Союзу польських артистів-пластиків. Нікіфор мав свої помніки в світі, в Польщі, на Україні. Є зарубно визнаваний як артиста лютовий, а також należy też do świata sztuki pięknej, no ale dziwnym jest to, że jego dzieła są eksponowane w Krynicy czy w jakimś galeriach etnograficznych, ale brakuje jego wystaw w Muzeum Narodowym. Ці картини походять з музею українського мистецтва у Львові, які власне експонувалися на різних цих виставках Романа Дурина і були в постійній експозиції. Але справа в тому, що і в Україні зараз в постійній експозиції немає його робіт поруч з художниками академічної школи. Тому що в дитинстві мене саме вразило те, що роботи художника Нікіфора були в одному залі з роботами Тараса Шевченка. І тому для мене власне Нікіфор ідентифікувався з українською власне через ту експозицію, яка була формована власне за порадами Романа Турина і Віри Свінцівської. Він є в Львові, він є експонований в музеї етнографічному. Ні, ні, в музеї народовому, українському мистецтву. Народовим? Так. Штуки української. Обок... Обок Шевченка. Колись був... Маларства Тараса Шевченка. Шевченка, Новоарківського і інших художників академічної школи. Ось це, власне, портрет Романа Турина, який був виконаний власне, львівськими митцями
Це є картина Патика. Він бачить, власне, Нікіфора на задньому плані в такому молодому ключі. Так само львівські художники бачили Нікіфора в комплексі, в таким в образі разом з Богданом Ігорем Антоничем. To były właśnie obrazy, portrety Nikifora malowane przez innych ukraińskich artystów, między innymi w duecie z Nikiforem i z Bohatanem Ihorem Antoniczem, czyli patronem naszego centrum. Mm-hmm. Panie Jerzycki, może na tak wasze jakieś takie zagalne podsumowania na wasze bunka, Nikifora, czy twórczość, czy wy, jak jego odczuwajcie tak від душі, що так сказати? Ну, звичайно, що ми можемо говорити в певній мірі і про власне польськість Нікіфора, і про українськість Нікіфора, але, звичайно, ця етнографічна його